Ми продовжуємо нашу розмову про економіку з паном Андрієм Новаком. Говорили щойно про ціни на продукти і про тенденції, які спостерігаються там. Знову ж таки, між ефірами трошки згадали про те, що який рівень, скажімо так, який відсоток українців зараз можна вважати знаходиться за межею бідності, тобто близько 60%. І на цьому фоні ми говорили про здорожчання цін на енергоносії. На ваш погляд, до чого може надалі призвести таке здорожчання? І чи буде досягнута, скажімо, мета, яка логічно полягає в отриманні, залученні більше коштів за ці енергоносії, враховуючи тенденції до несплати? Тобто все більше і більше боргу від населення, в тому числі за комунальні послуги і послуги там, постачання води, гарячої і того ж самого тепла. Ну, по-перше, здорожчання надто різке цін на всі види енергоресурсів, воно вже дало наслідки. Один з наслідків, це, який ви згадали, це збільшення боргу по сплаті за житлово-комунальні послуги. А з іншого боку, ще й держава заборгувала по сплаті субсидій. На сьогодні борг по субсидіях складає майже 26 мільярдів гривень. Що є дивно на фоні того, що сам Кабінет міністрів звітує, як він виконує, навіть перевиконує на десятки відсотків надходження до державного і місцевих бюджетів. Якщо ж ви перевиконуєте, чому ви заборгували майже за головне те, що для сімей, які отримують субсидії, є головним. Але є ще й другий наслідок, той, який, про який проговорився міністр соціальної політики нещодавно, що українці витрачають 50% своїх доходів на їжу. Правда, він досить дивно це пояснив, порівняв з німцями, які витрачають на їжу тільки 15% своїх доходів. І він звернувся фактично з критикою до українців. Виявляється, вина є в тому, що ми занадто багато їмо. Ось і тому ми нібито витрачаємо 50% доходів на їжу. Ну, хочу відкрити очі міністру соціальної політики, що 50% українців витрачають на їжу не через те, що ми їмо якось багато, чи тим більше, більше, ніж німці, а тому, що у нас дуже низький рівень доходів. І через це ми платимо, а ціни на їжу у нас приблизно такі, як європейські. Ну, коливаються там на лічені відсотки. А різниця в доходах у нас порівняно з Східною Європою в 5 разів нижче доходів українців, порівняно з Західною Європою у 10 разів у нас середні доходи нижчі, ніж у Західної Європи. От саме тому ми витрачаємо половину доходів на їжу. Тобто це є прямий наслідок того, що величезну частку доходів людини, родини забирає якраз сплата енергоносіїв і житлово-комунальних послуг, яка є неадекватна до рівня доходів українців. От саме тому ми змушені, всі, майже всі громадяни, змінювати структуру свого споживання. І фактично вона зводиться лише до самого необхідного. Їжа, кому потрібно ліки, транспортні послуги, житлово-комунальні послуги, послуги зв'язку. Тобто це є та група товарів і послуг, якими ми користуємося. На все інше у переважної більшості українських родин вже просто не вистачає коштів. Тобто чому це, ну, взагалі погано не тільки для родин, це навіть погано для самої економіки. Тому що для росту економіки завжди перше, найважливіше – це внутрішній ринок. Якщо внутрішній ринок, внутрішнє споживання росте, економіка має трамплін, з чого рости далі. За рахунок зовнішніх ринків, як це у нас політики дуже часто хочуть пояснити, що от буде сприятлива зовнішня кон'юнктура на наш метал, зерно, хімію, от тоді наша економіка буде рости. Неправда, і цього не може бути. Тим більше, коли мова йде про такий бідний експорт, сировинний експорт. Тому основа для економічного розвитку – це внутрішній ринок, внутрішнє споживання. Для того, щоб росло внутрішнє споживання, доходи українців мають рости. А для того, щоб росли доходи, ланцюжок тягнеться до першого і головного. Треба нарощувати власне виробництво. А ми з року в рік все менше виробляємо, а все більше імпортуємо. І заміщуємо цю різницю боргом, державним, як і корпоративним боргом. Не треба бути великим Нострадамусом, щоб зрозуміти, куди ця дорога нас доведе. Ну, в принципі, вона нас туди і довела, де ми є. Як ви сказали, понад 60% українців за межею бідності. Це ще по дуже таких лояльних критеріях і оцінках. Тобто починати в економіці треба з головного, а саме з виробництва. Тут ніякого дива не можна зробити і замінити нічим. Треба нарощувати власне виробництво і промислове, і аграрне, і виробництво послуг. І тільки тоді сподіватися
на більшу зайнятість населення, на вищі доходи цього населення і тоді на більше споживання. Оце і є ті локомотиви, які можуть витягнути економіку, а не просто розрахунок на сприятливу зовнішню кон'юнктуру, на наш сировинний експорт. Це є марні надії і ілюзії. Власне, доволі часто мова йде про залучення інвестицій за кордону в українську економіку для того, щоб, власне, і підвищити, в тому числі, виробництво, яке відбувається на території України. На ваш погляд, такі перспективи найближчим часом дійсно збільшити інвестиції в українську економіку? Ну, я вам скажу, які в нас інвестиції. За підсумками першого півріччя у нас надійшло прямих іноземних інвестицій аж 400 мільйонів доларів. Ну, я вам скажу, що найкращі роки, хоча це також дуже мало, але найкращі роки в Україну заходило на рік по 6-7 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. А зараз за перших півроку 17-го всього-навсього 400 мільйонів. От вам, скажімо, найбільш об'єктивна оцінка, як у нас здійснюються економічні реформи. Питання, чому не йдуть інвестиції? Так. Чому не йдуть іноземні і чому навіть не йдуть інвестиції чи реінвестиції наших українських бізнесменів? Всі називають таку причину, яка дуже голосно звучить, корупція. Я вам зразу скажу, для економіки це не є головна причина, чому не йдуть інвестиції. Тому що в всіх країнах є певний рівень корупції, лобізму, інтересів з політиками. Це не є ключова проблема для економіки. Для економіки у нас головна причина, чому не йдуть інвестиції, тому що у нас непрогнозованість політики уряду і особливо Національного банку України. Інвестор ніколи не інвестує на місяць, чи на квартал, чи на півроку, чи навіть на рік. Якщо він вже приймає рішення інвестувати в країну, він пише бізнес-план мінімум на 10 років. І він хоче, щоб він цей бізнес-план впродовж цих 10 років міг виконати і десь там на 5-6 році вийти на прибутковість. Як у нас можна написати бізнес-план на 10 років, коли в нас нереально написати бізнес-план навіть на один рік? Тому що впродовж одного фінансового року безкінечні зміни податкове законодавство, митне, адміністративне. Ну, а діяльність Нацбанку України взагалі на сьогодні не можна спрогнозувати навіть з сьогодні на завтра. Правда? Тобто головна причина, чому не йдуть інвестиції і реінвестиції українських бізнесменів, це непрогнозованість економічної політики. У непрогнозоване середовище ніхто гроші вкладати не хоче і не буде, тому що це є надто ризиковано. Корупцію можна там обійти, домовитись, це все можна. Але треба розуміти правила гри, тому що якщо розраховується бізнес-план, то він розраховується, що от існують такі-то податки, по них такі-то ставки, існують такі-то митні збори, по них такі-то ставки, акцизи. Так? А якщо у нас постійно впродовж фінансового року йдуть зміни, то як ви можете прорахувати бізнес-план? Ніяк. От чому головна причина – непрогнозованість. Ну, знову ж таки, питання бізнес-клімату тоді можна розглянути більш детально. На даний момент мова йшла про спрощення реєстрації, про спрощення документу обліку. А наскільки це покращило бізнес-клімат, який наразі існує в Україні? Ну, це так, щоб порівняти образно, якщо візьмемо такий спрощений варіант – дорожній рух. Так. Так, от те, про що ви кажете, спростили там якісь процедури. Ну, добре, спростили знаки. Так, спростили там умови, коли працівник поліції може вас зупинити. Так? Забрали багато умов, вже не може зупинити з будь-якої причини. Але дороги в аварійному стані самі. Вам від того легше, що вам спростили знаки і умови, коли вас поліція може зупинити, коли ви не можете рухатись по розбитих дорогах. Ось це порівняння процедурних моментів, спрощення процедурних моментів і те, про що я говорив, непрогнозованість головного податкової політики, митної, адміністративної, грошово-кредитної, НБУ. Тобто це є головним. От якщо би тут була прогнозованість, то до процедурних моментів можна завжди пристосуватись. Їх там змінювати по ходу, але коли у вас змінюється головне, від чого залежить фінансовий результат, економічний, от в таке середовище інвестицій не буде. Плюс нам все-таки нарешті треба довершити ті реформи, про які багато говоримо, але нічого не робимо. Це ключова для економіки. Пенсійна реформа, земельна реформа, я вже не кажу про медичну, освітню, так, приватизацію. Багато навколо цього розмов. А як ви думаєте, чому МВФ призупинив співпрацю, відклав транш, який мав бути в липні?
Він якраз це зробив, тому що справжніх реформ немає. Є багато ефектів, багато солодких слів, заяв, а реформ немає. Те, що подають, наприклад, за пенсійну реформу, так. Що насправді відбулося? Це не є пенсійна реформа. Це є лише зміна умов виходу на пенсію і зміна умов нарахування пенсії. Все. А де реформа? В чому має заключатись реформа пенсійна? Перейти з однорівневої солідарної системи, яка досі у нас працює, ще радянська, нам треба перейти на трирівневу, де другий і третій рівень накопичувальні, причому один з них обов'язковий. От в цьому полягає суть справжньої пенсійної реформи в Україні. У запропонованому від Кабінету міністрів є перехід обов'язковий, наприклад, з 1 січня 2018 року на накопичувальні рівні? Ні, немає. Нема, так. Тобто замість реформи пенсійної просто зміна умов виходу на пенсії, так, нарахування пенсійного стажу і зміна умов нарахування самої пенсії. Все. А подають, що це реформи. Те саме в земельному питанні. Мораторії за мораторієм, мораторії за мораторієм. Це питання земельне, воно дуже таке нервове, воно дуже гостре для суспільства. Але чому воно таке нервове і гостре? Тому що наші політики земельне питання подають як чорно-біле. А воно не є чорно-білим. Не можна ставити питання, потрібен ринок землі чи не потрібен ринок землі. Ринок землі потрібен, однозначно. Питання, який і як провести ринок землі. Якщо ринок землі провести так, як у нас проводили приватизацію, то, звичайно, я проти такого ринку землі. Але приватизацію можна провести не так, як у нас, а так, як провели країни Східної Європи. Тоді я за такий ринок землі. Які є головні побоювання, якщо ми вже на цю тему говоримо, по ринку землі? Перше побоювання, що приїдуть іноземці, скуплять цю українську землю. Принаймні такі заяви, так. Так. Що таке, що я маю на увазі, коли говорю цивілізований ринок землі? Це коли стоять законодавчі обмежувачі або запобіжники. Наприклад, один з них – купити землю сільськогосподарського призначення, не промислового, під промисловий об'єкт, а суто сільськогосподарського призначення. Купити землю на першому періоді 5-10 років, це питання дискусії, чи 15 років, може виключно громадянин України. Крапка. От вам перший запобіжник, який знімає зразу всі ці побоювання, що приїдуть іноземці, чи, наприклад, зараз росіяни, так. І скуплять українську землю. Поставили тільки громадянин України, все, нема побоювань. Другий запобіжник обов'язковий. Що от 5, 6 чи 10 українських олігархів скуплять цю українську землю, а решта українців залишиться без нічого, біля розбитого корита. Ставимо другий запобіжник. Максимальна площа, яку може купити один громадянин України. Поставили максимальну площу, 10 тисяч гектарів, 50 тисяч, також питання дискусійне. Не більше, все, от вам знято оце чергове побоювання. І третій запобіжник. Загальна площа сільськогосподарських земель, яка взагалі може бути в ринковому обороті. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки лише 20% сільськогосподарських земель є в ринковому обороті. Так само і ми можемо зробити. Також питання дискусії. 20, 30, 50, 40. Поставили обмежувач, поставили категорії, які не можна ні при якому випадку запускати в ринок землі, чи стратегічний резерв, чи як завгодно це можна називати. І от вам знімається побоювання, що всю українську землю сільськогосподарську хтось прийде, чи свої, чи чужі, і заберуть. Тобто запобіжники, тобто, обмежувачі. Тобто створити не так важко. Не так важко, в законі самому поставили ці обмежувачі, і от вже це питання не треба ставити як чорно-біле. Треба чи не треба? Треба, тому що це так само потрібно для того, про що ми говорили, для інвестицій. Ну так. Як зовнішні, так і внутрішні. Пане Андрію, на жаль, наш ефірний час фактично вичерпаний. Я сподіваюся, ми зустрінемося неодноразово, будемо обговорювати ці питання, тому що економіка, вона йде попри політику і навіть перед політикою. Від неї все залежить. Так. Дуже дякую вам за ефір. У нас в гостях був пан Андрій Новак. Пильнуйте себе, розвивайтесь. До зустрічі в ефірі.